11 років поспіль на березі Дніпра в перші вихідні літа збираються байкери з усього пострадянського простору. Це мотофестиваль «Тарасова гора». Тарасова гора, чи то Тараска, як її називають самі байкери, один з найбільших українських мотофестивалей. Щороку кількість його прихильників зростає. Нині поблизу Канівського водосховища зібралися понад 3 тисячі любителів двоколісної техніки. Ти приїжджаєш і бачиш людей, з котрими, може, зустрічаєшся саме тільки на таких фестах. Тому що всі відпочивають, всі розслабляються там. Тут немає того, що всі дуже розказують, хто чим займає. Просто відпочивають. Знаєш, всі відключаються від справ і насолоджуються повітрям, водичкою, музикою та мотоциклами. За 10 років фестиваль подорослішав, але при цьому зберіг той самий дух свободи. Жодного ділення за крутизною тут немає. Братерство та рівність – негласні заповіді цього зібрання. Найголовніше, що, знаєш, немає цієї унікальності в тому році в плані публіки. Публіка приїжджає більш-менш одна і та сама стала за настроєм і за суттю. Це нормальні мотоциклісти. Тут такі люди приїжджають, яким подобається спілкуватись, яким потрібен соціум. Це найголовніше. Неважливо, на чому ти приїхав, головне, який ти, як ти спілкуєшся. Всі ці роки за Тараскою стоїть одна людина – головний натхненник та незмінний організатор фесту Ашот Сальвадор Арушанов. Якщо перший фестиваль він проводив самотужки, то зараз команда Тараски налічує понад 30 людей та чисельних помічників. Реально з'явилися люди, які кажуть, ми от були на Тараскі, ми перший раз їздимо, в минулому році були, давай ми всій команді тобі допоможемо. Знаєш, ну ти як ти думаєш, ну давайте поговоримо, зустрілися, поговорили. Кучу всего они вот делают здесь и реально не за деньги, потому что люди только начали ездить, им интересно, они делают это вот тоже. То есть это мы стали большой одной командой. Кожного року Ашот намагається вигадати щось нове у програмі, втім рідко буває задоволений на 100%. Довольство духа есть смерть. Это в Агні-йогі есть такой, можно сказать, коан. То есть я никогда не доволен. Ну вот, если только я буду чем-то доволен, это уже все, значит, уже надо останавливаться, то есть, ну, делать уже нечего. Но когда слышу слова благодарности, когда слышу слова понимания, когда это от людей отражается, эта энергия, этот посыл, вот тогда, как я уже неоднократно не устаю повторять, вот тогда я понимаю, что все не зря. І що дійсно все виходить. І якщо воно угодно Богу, то воно росте, шириться і становиться все більш якісним. Вже третій рік, як Тарасова гора змінила місце проведення, перебравшись ближче до столиці. Але лишившись при цьому на лівому березі Дніпра, неподалік від Канева. Адже саме там похований класик української літератури Тарас Шевченко. Завдяки ньому фестиваль і отримав свою назву. Хто ще їде на Тараску, хто вже приїхав та відпочиває, для любителів силових розваг передбачена спеціальна програма, нею керує сам Василь Вірастюк. Головним силовим конкурсом цьогоріч стало змагання з мас-реслінгу, боротьби, коріння якої у Якутії. Правила доволі прості, двоє суперників мають висмикнути з рук один одного палицю, за яку тримаються різними хватами. Кожній парі дається по 2 спроби. Забавка настільки захоплююча та, на перший погляд, нескладна, що взяти участь у змаганнях зголосилися представниці слабкої статі. Дівчача боротьба, вона завжди цікава. Як і у минулому році ми для дівчат проводили армреслінг, так і тепер мас-реслінг. І це завжди цікаво, це завжди так захоплююче. Таке враження, що іскри йдуть з очей. Саме жіноче протистояння стало найбільш видовищним.
Пиво пить надоело, здоровье уже не то. Всего пива не выпьешь. И ранние слеты были хорошие, и сейчас все хорошо, просто становится больше, более разнообразный фестиваль, больше всяких увлечений. Кто хочет, пьет пиво, кто хочет, вот, рестлингом занимается, кто хочет, слушает концерт, купается. В общем, времяпрепровождение может быть совершенно различным в зависимости от личных интересов и предпочтений. Ми проводимо спортивні заходи для того, щоб люди хоча б на якісь 2-3 години відтягнулися від столів. Тому що, в принципі, всі байкерські злети, як під копірку, подібні один на інший. От. Ну, а ми хочемо, щоб Тараска все-таки відрізнялася чимось. Щоб люди дійсно їхали сюди не тільки тому, що тут можна попити пиво і горілки, так, і прокататися. А їхали сюди спеціально, щоб позмагатися на наших змаганнях. От коли вже піде таке захоплення, от тоді ми будемо в виграші всі. Дівчат на фестивалі не менше за чоловіків. Причому чимала частина їх дісталася з льоту самотужки на мотоциклах. Для подруг з Одеси Наталі та Марини поїздка на Тарасову гору стала першою серйозною подорожю, на яку вони наважилися на власних байках. По приїзді одразу ж вирішили їхнє завдання – долати стереотипи. На самом деле мотоцикл – это жизнь, это душа, это то, что рвет. Работа – есть работа, а есть мотоцикл. Мотоцикл – это все. Это отдушина от работы. Я хочу убрать от понятия у мужчин-байкеров, то, что девушки-байкеры – это не, ну, это мужчина, то это девочка, но мужчина, неправда. Девочка-байкер, это я женщина, у меня есть ногти накрашенные, маникюр, педикюр, я красивая, я езжу на байке, вот это сила. Я остаюсь женщиной на мотоцикле. Любовь к мотоциклу – это неземное чувство, к мужчине даже такой любви нету, как к железному вот такому другу. Там все ненормальные, а байкеры – это нормальные люди. Они свободно говорят, они свободно мыслят. А все остальные не закомплексованы, они не могут высказать то, что у них внутри. Вот и все. Головною подією конкурсної програми «П'ятниці» став пошук ноутбука, який напередодні закопали у піску поблизу сцени. На пошуки його кинулися чи не всі присутні. Знайти комп'ютер на півметровій глибині, за задумом організаторів, було не так же й важко, але дощ, який пішов напередодні, розмив ґрунт. Це ускладнило пошуки, в який час, здавалося, довгоочікуваний лептоп просто змило у річку. Згодом щасливий вигук таки пролунав. Пристрій знайшли. Але витягти його з піску та води виявилося нелегко. Втім, пошуковці були налаштовані рішуче, і за кілька хвилин ноут нарешті в руках переможця. А те, що через порвану плівку комп повністю залило водою, вже нікого не засмучувало. Я обрадован процесом і то, що мені фартануло. Перший раз в житті. І спасибо всім, хто допомог, а? Та яка різниця? Напишу «Тарасова гора 2013». Перший раз приїхав. Вот такого конкурсу, як тільки що пройшов, такого у нас не було в житті, щоб в піску, а ще й це возле води, в воді, в грязі, знайти комп'ютер, ноутбук. Это, конечно, было что-то. Ну и сама сцена у нас, да, в этом году в воде стоит. Вот. Ну, насыщаем как можем и программу, и развлечения, и география ширится. Ну, каждый год вот оно растет и растет все. На Тарасовій горі, як і на будь-якому байкфесті, мотоцикли скрізь. Втім, далеко не кожен фест може похвалитися власним конкурсом на кращий кастом. Мотоцикли стандартні, тобто в заводському варіанті, на байкфесті насправді річ не типова. Адже кожен байкер намагається прикрасити свого залізного друга, переобладнати його, аби зробити унікальним. Тож на кастом-конкурс заявилися всі, хто вважав власний байк єдиним та неповторним. І неважливо, будувався мотоцикл власноруч у гаражі чи у кастом-майстерні. Це все зроблено руками. Це лепка. Как он ведет себя в дороге? Мы не нарушили вообще аэродинамику. Все полностью разбирался до винтика и собирался по новому.
Я как, не люблю ездить на стандартных мотоциклах. Я люблю переделанные мотоциклы. Рама с МТ 10. З рами залишилась така рульова колонка і низ рами. На чому тримається мотор? Мотоцикл ізначально був Урал, потім відеозмінен до чопера в 2000 году на 5-му этаже квартири. Все було зроблено вручну, своїми руками, з допомогою друзів. Судді одноголосно та доволі швидко обрали переможця. Класичний бобер під назвою «Івлів», над яким його автор працював кілька років, вийшов довершений і з повним дотриманням канонів стилю. Байкфест на той байкфест, що більшість конкурсів не відбувається без дівчат. Тож мийка мотоцикла переможця перетворилася на справжнє шоу. Попри задоволення публіки, сам кастомайзер ледь стримував хвилювання. Боялся, чтобы не залили водой фильтр просто. В мотор вода не попала, а так все нормально. Спасибо за уважуху, что люди так оценили нормально. То есть старался как бы... Не напрасны мои старания тогда, можно так сказать, если победил. Вот. Так что будем строить дальше и развивать кастомайзинг в Украине. Медленно, но уверенно. Головна подія усього фесту – проїзд колонною до могили Кобзаря. Це величне дійство – результат зусиль великої кількості людей. Поруч із супроводжувальними машинами ДАІ порядку у байкерських рядах допомагали дотримуватися маршали-волонтери на власних мотоциклах. Выезд немножко там, один момент буквально там несколько минут образовалась пробочка, но она быстро разрулилась благодаря нашим ребятам, помощникам, маршалам колонны. Вот. И ехали красиво, отлично ехали ГАИ, то есть свою работу выполнила, служба спасения свою работу тоже выполняла. Красиво очень приехали. Протягом десятків кілометрів до Канева колонна рухається на однаковій швидкості. А веде її, за традицією, сам Ашот Арушанов. В Каневі байкерів вітають як дорогих гостей, що річне прибуття тисяч мотоциклістів вже стає однією з візитівок міста та збирає чимало туристів. При тому, що для самих байкерів вшанування пам'яті Кобзаря не є формальністю. Людей це задіває, це не є просто... Там подняться, потому что это там какой-то пункт и все в программе. А действительно, вот как-то люди мыслят, действительно знакомые с творчеством. Біля пам'ятника Шевченку традиційне загальне фото на згадку. Теперь наша задача также аккуратно, красиво, торжественно вернуться на базу, ну и оторваться по полной. Назад у табір, як правило, всі повертаються власними шляхами. Хтось мандрує навколо Канівського водосховища, хтось їде у Черкаси чи далі. І лише ввечері байкери повертаються. Тут кожен знаходить розваги для себе. Хтось ділиться враженнями від поїздок, хтось обговорює мотоцикли, а хтось просто веселиться. А байкери це вміють, як ніхто інший. Светлая сторона силы изжила себя как факт. Ботаники, садовники – это уже пройденный этап нашей цивилизации. Хватит сопли жевать, извините за выражение. Надо брать судьбу в руки. Атмосфера на фесте дружелюбна, та, як для такого зібрання, доволі твереза. Люди дуже різні, і зі всіма так чи інакше ти знаходиш спільну мову. Тобто, знаєш,
Я ще не помічав, щоб хтось бичив. Тобто, знаєш, так, щоб іменно залити сливу і починати вести себе як свиня, ну, жодного не бачив. А якщо навіть хтось і трошки, знаєш, перепив, так він 100% в колону не стане, якщо навіть сяде на моцик, його друзі знімуть. А ось концертна програма цьогоріч ще до початку фесту стала предметом багатьох дискусій. Організатори вирішили зібрати музикантів різних стилів та напрямків. Я пытаюсь во всем найти золотую середину, и в частности в этом тоже. Есть некий опрос общий такой на сайтах, на форумах. Я слышу одно мнение, есть некий вопрос там по друзьям. Я слышу лично конкретно по друзьям. Ну и сам мое, конечно, собственное мнение, пожелания, вкусы. Что-то вот среднее между этими тремя критериями, вот к чему-то прихожу, чтобы это был и тяжелый рок, чтобы это был и старый русский рок, и чтобы это был и то, что я люблю, кроме рока, это и фолк, этно, world music. Серед гучних зірок українців не було, вирішили дати дорогу молодим гуртам. Мене тут задовбали, вже, знаєш, люди просто питають постійно, я думаю, що якщо я приїхав, то 100% ми будемо грати. Я всім відповідаю, ні, цього разу я просто відпочиваю, ми не граємо, того року пограли, може наступного, може ще через рік. Я що-то розумію, тобто, знаєш, повторювати програму з ріка в рік, воно ж не цікаво. Тому він урізноманітнює все це. І думаю, що ще на сцені тут, я думаю, побачимося. Найбільш несподіваним гостем стала російська фолк-виконавиця Інна Желанна разом зі своїм колективом. Виступ для байкерів став першим у кар'єрі співачки. По-чесному, якщо? Ну, було боязно, звісно. Тому що байкери, як мені кажеться, все-таки люблять більш тяжелу таку музику. Але оскільки і ми вже давно не фолк-рок граємо, мені кажеться, буде... Нормально. А потом, когда мы приехали, познакомились с Ашотом, с Саней Шендриком, с Сережей, продюсером. Ну, тут столько прекрасных ребят вообще. Все как-то стало настолько клево, как будто мы, во-первых, 1000 лет друг друга знаем. И очень все позитивно. Намагаючись зрозуміти життєву філософію людей на двох колесах, Інна навіть прокотилася на байку у колонні. Ну, вообще в восторге, в полном просто. Я впервые вообще на такой тусовке, и сегодня впервые вообще сидела на мотоцикле. Для начала ехала. Що ж до інших хедлайнерів, то окрім вже знайомих з Доб 6 Дуб, ними, безумовно, стали легенди російського року гурт «Крематорій». Саме колектив Армена Григоряна зібрав найбільшу кількість слухачів. Для цих музикантів байкери майже рідня. Ну, ми давно, але ми ж виросли в байкерській обстановці. У мене друзі всі були байкери з самого дитинства. Ну, вони тоді були ще металісти, потім і Ночні Волки, і багато у мене було друзів. Хірург мій, приятель, правда, зараз вже не спілкуємося давно. Єгор Зайцев, Ночний Волк Зайцев, теж мой приятель старий. Тому у нас дуже... хорошие отношения, мы всегда делаем скидки и работаем с большим удовольствием. Мы приехали сюда поделиться своим мировоззрением. Вот это самое главное, что любой концерт, у нас нет плейлиста, мы не играем какую-то уже готовую программу. Мы всегда ориентируемся на настроение и пытаемся создать такую атмосферу доверия, диалога ни в коем случае не с толпой, а с личностью. То есть мы считаем, что вот сегодня на концерте будет общество, которое состоит из личности. Вот мы с ними будем общаться. Навіть після двох днів концертів, конкурсів, розваг та проїздки колонною до глибокої ночі люди не розходилися. Насолоджуючись найголовнішим, що дає Тараска – спілкуванням та єднанням із братами по духу. Я був на багатьох байк-фестивалях. І, знаєте, я вам скажу так, я був в Україні, в Росії, в Білорусі на байк-фестивалях. І можу сказати, що це найкращий, найкращий байк-фестиваль. Которые я был. Я с 99-го года езжу по байк-фестивалям, и, знаете, ничего лучше, чем Тараска, я не видел. А що таки отримав не одну сотню подяк від усіх відвідувачів фесту, наостанок повідомив. Наступна, 12-та Тарасова гора, знову може повернутися на старе місце поблизу Черкас, де колись і народилася. Якщо ти рядом, то можеш...